Вітаю, в ефірі програма «Очі» про найважливіші події 12 квітня. Дивіться далі. Мінне поле поблизу Львова у Брюховичах знайшли майже 200 снарядів. Будуть вивозити швидше за все на Яворський полігон, де проведуть ліквідацію. З-під батьківського крила з Львівщини до армії відправили 127 строковиків. Материнське серце було. Сфотографуй свій ошатний балкон і отримай приз. У Львові стартував конкурс. Триватиме він до 5 травня включно. У Львові від кору померла 3-річна дитина. Дівчинка підхопила вірус, бо не була щеплена. Разом з тим хворіла на бронхіальну астму. За словами медиків, кір дав ускладнення, тож врятувати дитину не вдалося. Вірус досі тримає мешканців Львівщини у напрузі. У місцевому коледжі імені Івана Труша виявили 6 випадків захворювання. 4 людей шпиталізували до інфекційної лікарні, 2 лікуватимуться вдома. Більшість інфікованих – учні навчального закладу. Тим часом керівництво львівського підприємства «Бадер Україна» готова закупити спеціальний препарат, аби хоч якось захистити працівників від кору. Хворих за останню добу побільшало, їх уже 24. Загалом на Бадері працюють 1800 людей. Тож керівництво шукає потрібні препарати і домовляється з медиками, які робитимуть маніпуляції. Керівництво згодилося провести імуноглобулінну профілактику для здорових на сьогоднішній день працюючих своїх. Надіємося, що це дасть позитивний ефект. Тобто вводиться препарат, який посилює опірність організму до інфекційного захворювання в даній ситуації щодо кору. Воно не таке, як щеплення, але дає ефект, безумовно. Медики зазначають, Львівщина увійшла до п'ятірки областей країни, де кількість хворих на кір лише збільшується. Щодня лікарі фіксують від 20 до 35 випадків. А з початку року кором у області уже перехворіло 879 осіб. Більшість – це діти, 80% з яких не були щеплені. Тож лікарі закликають батьків все ж робити ін'єкції. Для дітей вакцини у амбулаторіях є у достатній кількості, а у дорослі щепитись не зможуть, препаратів немає. Аби захиститись, їх потрібно шукати самотужки. Біля Львова виявили 178 артснарядів. Партію застарілих боєприпасів знайшли на території колишньої військової частини у Брюховичах. Саме тут до 2007 року були одні з найбільших артилерійських складів у Західній Україні. Тоді вибухонебезпечні предмети з частини вивезли, втім територію у 400 гектарів досі оглядають. Військові певні, зазвичай боєприпаси видніються, як тільки сходить сніг. Так і трапилось. Працівники прибирали територію і знайшли велику партію снарядів 40-50-х років. Про знахідку одразу повідомили фахівців, адже від колишніх військових складів до житлових будинків лише 800 метрів. Саме через це ліквідовувати снаряди на місці не будуть. На даний момент збором, перевіркою території і утилізацією боєприпасів займаються військові сапери. Безперечно, що їх будуть вивозити швидше за все на Яворський полігон, де проведуть ліквідацію їхню. Керівнику львівської компанії-забудовника «Ірокс» Ігорові Микичаку вручили підозру в шахрайстві. Нагадаємо, учора очільника фірми затримали правоохоронці. Він фігурує в кримінальному провадженні за ознаками підробки документів під час зведення декількох споруд у місті. Ігоря Микичака звинувачують у самовільному захопленні ділянок під будівництво та залучення на це коштів без дозволів. У львівській мерії сьогодні застерегли не купувати квартири у новобудовах цієї компанії, адже споруджують їх без необхідних документів, зокрема містобудівних умов та обмежень. Тож покупці не зможуть оформити право власності на житло. Йдеться про 3 земельні ділянки на вулиці Антонича, Майдані, Шевченка 418 та Тернопільський 42. За словами Галини Паянкевич, щодо усіх цих локацій відкриті кримінальні провадження. По жодній з цих ділянок рішення сесії міської ради не приймалися, містобудівні умови і обмеження не видавалися, і всі дозволи на введення в експлуатацію вони надавались на виконання рішення суду. Ми повторно будемо звертатися про винесення ухвали про заборонення вчинення будь-яких дій. Натомість в Асоціації західноукраїнських забудовників нагадують, аби захистити від ризикових інвестицій покупців квадратних метрів, розробили сайт. Портал містить повну інформацію про усі будмайданчики міста з потрібними відомостями. Аби обрати добросовісну компанію, звертайте увагу на такі 3 обов'язкові критерії. По-перше, законність землекористування. По-друге, це є наявність містобудівних умов і обмежень, які безпосередньо видає Львівська міська рада. Третя позиція – це є дозвільні документи, а саме
декларація або дозвіл на початок ведення будівельних робіт, виданих відповідно інспекцією з архітектурою будівельного контролю. Весняний призов до армії стартував. Сьогодні урочисто зі Львівщини відправили перших строковиків. 127 хлопців віком від 20 до 27 років. Після медкомісії зі збірного пункту обласного військкомату молодики відправлять у навчальні центри, відтак розпреділять по частинах. Військовослужбовці строкової служби формуватимуть підрозділи ЗСУ, Нацгвардії, прикордонних військ. В зону АТО чи за межі країни їх не відправлятимуть, запевнив комісар. Термін служби – 1 рік для тих, хто має вищу освіту, і 1,5 для тих, хто її не здобув. Є такий обов'язок, я думаю, там багато корисних навиків можна отримати. Фізична підготовка, моральна і виховання загалом. Мене просто колега теж пішов служити, що я теж вирішив, власному вважаю. Кожен чоловік повинен служити в армії. Материнське серце було. Можу настільки боюся, як переживати. Цієї весни зі Львівщини до війська загалом піде 770 чоловіків. У Львові та Червонограді призовний план провалили, призвали менше половини строковиків. Цьогоріч є нововведення і для тих, хто планує працювати в органах державної влади. Ті, хто збирається йти з призовного віку та й взагалі працювати в органи державної влади, в Нацполіцію, всі будуть проходити тепер спецперевірку через військовий комісаріат. Поліцейських патрулів на вулицях Львова побільше. Щоправда, шукатимуть не порушників, а ями на дорогах. Відсьогодні розпочався весняний комісійний огляд автошляхів міста та області. Першими будуть інспектувати Личаківський, Шевченківський та залізничний райони міста. Дивитимуться, які вулиці після морозів постраждали найбільше. Однак увагу звертатимуть не лише на вибоїни, а й стан тротуарів, дорожніх знаків та освітлення. Маємо вибоїни глибиною 14 сантиметрів. Ну, практично в 2,5 рази перевищує гранично допустимі норми державних стандартів. І такі дорожні кратери можна побачити чи не на кожній вулиці міста. Фіксувати найбільше там, де рух транспорту особливо активний, відсьогодні взялися поліцейські. Такі перевірки роблять 2 рази на рік – восени та навесні. Магістральні вулиці міста обстежуються на автопатрулі разом з представником адміністрації того чи іншого району міста Львова. Також обстежуються вулички, прибудинкові заїзди і немагістральні вулиці в пішому патрулі. Львівські ж водії за патрульними, які глибину ям вимірюють лінійками, спостерігають зацікавлено. Однак у те, що дорожні полотна після інспекції стануть рівнішими, сумніваються. Раз зробити нормально і на руки буде, ні, то осінню зробили, зимою вже злізло асфальт. Ну як так? Ну знаєш, що ті ремонтники ремонтують. Але куди би я не поїхав, завжди будуть ями. Ідеальної, мов скло дороги, одразу і не буде, пояснює головний спеціаліст з комунального господарства Личаківського району. Адже більшість вибоїн лише лататимуть. Вулицю Ковальську ми вже залатали, вулицю Пластову частково, вулицю Глинянський тракт ми вже половину залатали. Натомість чиновники з міськради поганих доріг у Львові не бачать. Запевняють, понад 70% шляхів вже капітально відремонтовані. На відновлення тих ділянок, що залишилися цього року, виділили майже 750 мільйонів гривень. Сюди входять і хідники, і громадські простори, і капітальний ремонт власне доріг, тобто проїжджої частини. До 20 квітня патрульні рахуватимуть ями у районах міста, пізніше у Брюховичах, Винниках та Рудному. А до 7 травня мають перевірити ще й обласні шляхи. Аліна Гайбей, Юрій Маковецький, програма «Очі». Майже 30 років громада чекала на свій осередок культури у селі Вільшаник, що на Самбірщині відкрили народний дім. У новозбудованому соціально-культурному комплексі також працюватиме бібліотека, тренажерний зал, діятимуть гуртки для дітей. Вже восени тут планують відкрити і дитячий садок. Про найбільший реалізований проект за останні 15 років на Самбірщині – далі у сюжеті. У цій старенькій аварійній будівлі у селі Вільшаник донедавна була бібліотека. Не мали мешканці і повноцінного народного дому. Більше десятиліття тут фундамент заростав бур'янами, та ситуація кардинально змінилась, відколи село увійшло до об'єднаної територіальної громади. І в 2015-му, 16-му, 17-му році нам були виділені кошти. І от, як бачите, сьогодні у нас є відкриття народного дому, де село, направду, його потребувало. Це в майбутньому буде цілий соціально-культурний комплекс, який буде включати в себе надання послуг і соціальних, і адміністративних, і в тому числі культурних. Культурно-соціальний комплекс було збудовано коштами державного бюджету та завдяки субвенції на розвиток ОТГ.
Допомагали у будівництві і місцеві мешканці. Тепер щиро радіють, що завдяки спільним зусиллям влади і громади мають у своєму селі найкращий і найсучасніший соціальний об'єкт району. Україна – це я, Україна – це ти. Не вірилося, що таке буде. Приємний сюрприз зробили нам на Пасху. Дуже чудові враження. Клуб дуже гарний, суперський. Ще такий народ музикальний взагалі. Отак. На території Вільшанецької ОТГ мешкає більше 3000 осіб. Позитивна тут і динаміка народжуваності. Молода матуся Анна каже, найбільшою потребою на сьогодні є відкриття дитячого садочка. Тоді й на роботу зможе піти, і дитина буде задіяна. Нарешті в нас відкривають таку будівлю і мають зробити вже відкриття садочку до кінця року. Ми дуже цьому раді. Я би хотіла, щоб мій синочок в майбутньому виступав у цьому клубі. Села, а особливо віддалені від обласних центрів, потрібно відроджувати комплексно. А це і ремонт доріг, і відновлення соціальних та культурних центрів. Переконаний народний депутат Ярослав Дубневич. Плани на 2018 рік також є ремонту доріг по Вільшановській ОТГ. Це залучення коштів як з обласного, так і з державних бюджетів. Це яскравий приклад розбудови нашої країни. І ми будемо старатися великою єдиною командою, щоб славна Вільшанецька об'єднана територіальна громада, Самбірщина, Львівщина стали найкращими у всій Україні. За словами нардепа, цьогоріч Вільшанецькій ОТГ буде реалізовано 4 мікропроекти обласної ради по поліпшенню соціальної інфраструктури. Також проведуть заходи з берегоукріплення на річках Спринька та Блажівка, а ще добудують пішохідний міст у селі Монастирець. У вас розкішний літній майданчик, креативне підвіконня або неабияк заквічений балкон. Похизуйтесь своїми надбаннями у Фейсбуці і отримайте нагороду від міськради. У мерії оголосили конкурс на найкраще облаштування балкону, підвіконня або тераси. Львів'яни можуть надсилати взірці для перемоги до 5 травня на Фейсбук-сторінку «Гарячої лінії міста». А в коментарях залишите адреси найкрасивіше прибраних вказаних об'єктів. Обиратимуть переможця у 2 етапи. В результаті отриманих лайків, коментарів чи запропонованих фотографій в Фейсбук-групі буде вибрано переможця, а також комісією буде, власне, обстежено і вже відбито підсумки цих переможців. Творче натхнення для енергетиків у Добротворі. Молоді та вже досвідчені поети і співаки влаштували для містян справжній культурний перформанс. Адже співали, танцювали та читали вірші пліч-опліч із зірками української сцени – Сергієм Лазо та Наталою Сумською. Таке незвичайне культурне дозвілля енергетики ДТЕК Добротвірської ТЕС у місті організували вперше. Прем'єру бачили й наші журналісти. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Майже в унісон улюблені пісні із автором виконують і глядачі. Таких на творчому вечорі енергія добротворчості зібралось чимало. Доки дорослі підспівують, малеча хапається за телефони, знімають і фотографують, адже артистів такого масштабу раніше бачили лише по телевізору. Забути призма. Мені сподобалася надзвичайна лірика, надзвичайні пісні, виконавці, танці, організація. Мені сподобалося все. Місцеві ж таланти не знехтували унікальною можливістю виступити на одній сцені із знаменитими артистами. Декламували вірші та співали не гірше за професіоналів. Здібності одного з юних поетів вразили українського композитора Сергія Лазо, пісні якого співають Віктор Павлік, Гайтана та гурт «Скай». Сергій Лазо, він після виступу зацікавився моїми віршами, попросив дати йому ще-небудь що почитати, сказав, що хороші речі. І для такої людини, можна сказати, маловідомої, це, звичайно, велике натхнення, додає воно мотивації писати. Для молоді це, звичайно, важливо. У талантах добротворців не сумніваються і самі артисти. Попри те, що готувалися дивувати глядачів новою програмою, виступати у незвичних ролях, зізнаються, містянам вдалося вразити їх не менше. Публіка у вас дуже класна, вона жива. Це дуже приємно, що вони відразу підтримали пісню. Ми багато поїздили із гастролями, і кінозйомками, але це чарівне містечко для мене, це сьогодні відкриття. І найперше люди,
діти просто неймовірні. Є деякі, які вже готові актори. Організатори вечора, працівники ТТЕК додають, така культурна програма у місті вперше. Однак обіцяють, не востаннє. Все для того, аби в Добротворі люди, окрім роботи та буденних клопотів, не забували і про власний розвиток. Те, що це можливо, доводять особисто, теж співаючи на сцені. Ми беремо людей місцевих, які можуть виступити на одній сцені з грандами, і це їх сильно надихає і підштовхує, щоб вони йшли вперед, розвивалися. Іти вперед і розвиватися вирішили під враженням найменші глядачі. Із захопленням слухали поради професіоналів, фотографувалися із кумирами та пообіцяли, у майбутньому обов'язково підкорюватимуть сцену. Аліна Гайбей, Антон Лакіза, програма «Очі». А зараз час новини соцмереж. Про усе розповість Віталій Ковала. Привіт! Привіт, Христина! Слухай, що за запах? Дуже прикольний, але твої парфуми точно не з відходів, правда? Віталію, це дорогі французькі парфуми, ти що? Ну, та в тебе, може, й дорогі французькі, але те, що існують парфуми з непотребу, чистісінька правда. І зараз це доведу. Запашна вода для сміливих. Такого від французьких парфумерів ви точно не очікували. Ті створили аромат із відходів. Новий продукт так і назвали – The Flowers of Waste, тобто квіти сміття. Рекламний ролик, на відміну від звичних нам промо-парфумів, зовсім не романтичний. Зів'ялі пелюстки, гнилі овочі і фрукти. Найбільш бажаний аромат зроблений з небажаного, каже голос за кадром. Російський репортер осоромився через незнання англійської у матеріалі про отруєння Скрипаля. Журналіст буцімто прокрався до лондонського шпиталю, де лікують Сергія Скрипаля, аби взяти в того ексклюзивне інтерв'ю. Хлопець стоїть біля дверей у відділення і на камеру емоційно розповідає, що вхід туди заборонений. Мовляв, навіть застереження є на папірці. Не заходьте, тримайтеся подалі. Та горе-поліглота підвів колега-оператор. Коли камера наїжджає на аркуш, бачимо, що насправді там надпис «Обережно, слизька підлога». Чи то літак, чи то маршрутка. Італійська компанія представила нові крісла для літаків бюджетних авіаліній. Лоукостерам пропонують возити пасажирів навприсядки. Нові місця схожі на сідла, але мають іще спинку. Та головне, вони дешевші, легші і менш габаритні. Тому відстань між рядами може зменшитися на понад 10 сантиметрів. А це допоможе зекономити місце на борту. Ну от як можна зменшувати відстань між сидіннями? Там і так все в коліна впирається. Слухай, Христина, тішся, що в літаках, принаймні, хоч двері закривають наглухо, а не так, як у львівських трамваях. Якщо салон забитий, то їдеш з вітерцем. Це точно. Дякую тобі, Віталію. А ми продовжимо далі. Лише одна вистава, тож не пропустіть. До Львова завітала відома оперна співачка, українка за походженням Георгіна фон Бенза. Саме вона у суботу виконуватиме головну партію опери «Трубадур». Нагадаємо, після навчання в Ужгороді, а згодом в Києві, молода солістка переїхала до Будапешта. Чудовим голосом Георгіни фон Бензи захоплювались в оперних театрах Німеччини, Угорщини, Австрії, Італії та інших країн світу. Диригуватиме 14 квітня у Львівській опері її чоловік, італієць Марко де Просперіс. У місті Лева солістка вже співала, проте цю партію виконуватиме вперше. Сьогодні відбулася генеральна репетиція, на якій Георгіна фон Бензе зізналась, що хвилюється. Мій батько тут колись закінчив юридичний факультет, але він би був дуже радий мене побачити на сцені. Якось цей дух, що мій батько тут вчився, це мене хвилює. Великодні свята майже закінчилися, а у Львівському ветеринарному університеті продовжують гуляння. На Галявині позаду рідної Альма-Матер студенти та викладачі традиційно провели власний етнофестиваль гаївок. За давніми віруваннями, ці традиції допомагають людям передати свою енергію землі, аби все живе навколо розквітало. Ось і сьогодні у народному вбранні студенти відтворювали звичаї та закликали до забав усіх охочих. До того ж, спудеї вірять, що під час гаївок можуть зустріти кохання. І всі кричали «Слава, слава, слава!» І всі кричали «Слава, ті парі молоді!» Перші наші зустрічі, коли ми студентам пропонуємо навчитися гаївок, вони, може, навіть трошки скептично дивляться на це, що це отаке їх тут вчать. Але ще жодного студента я не бачила, який вийшов от після такого фестивалю гаївок і був невдоволений. Це останній матеріал випуску. Переглядайте його на нашому сайті і не забувайте телефонувати на безкоштовну гарячу лінію телеканалу. Я з вами прощаюся. На все добре!